Республіканське унітарне підприємство автомобільних дорог «Гомель-Аутодар» планує до середини красовіка завершити ямочний ремонт основних магістралів. У сувязі з несприяльним надвор'ям у гэтым годзе їх стан оказався вельми далеким від ідеалу. Сьогоднішня ситуація з дорожним покриттям настільки складана, що гэтай темі присвятили спеціальну нараду з уделом старшині аблвыканкама. Гэтай зимой температура повітря змянялася з мінусової на плюсовую більше як 60 разів, що удвоє перевищає показчик попереднього года. Для створення безпечних умов для руху транспорту ремонтні роботи почалися ще зимой. Покладений тоді асфальт з'являється часовим і буде заміняться на новий. Что тычется работ, что проводится зараз, тут выкористовывается больш якостная сыровина, якую почали выраблять асфальтобетонные заводы. Причем ямочный ремонт ведется у Тымлику у выходные дни. В связи с положительными температурами начался выпуск горячих асфальтобетонных смесей, битумных эмульсий, что способствует более быстрому удалению ямочных выбоин. Планируем закончить ямочный ремонт до 16 апреля.